Вже 15 років будинок побуту по вулиці Шевченка знаходиться в оренді приватного підприємства «Моріон». За цей час різні торгові точки, фотосалони та ремонтні ательє тут відкрили більше 50 підприємців. І в частини з них за роки роботи тут назбиралось чимало претензій до директора «Моріона» Вадима Павлюка. За 15 лет практически ничего не сделано в сторону улучшения содержания вот этого будинка побуту. А арендная плата каждый божий месяц увеличивается. Саме належне утримання будівлі і було головною умовою договору оренди між фірмою «Моріон» та міською владою. Нещодавно термін угоди закінчився, і обурені суборендарі вимагають, аби Вадим Павлюк покинув будинок побуту. На зустріч запросили міського голову, а щоб Володимир Хомко на власні очі побачив, як виглядає будівля із середини, йому пропонують пройтися поверхами. Міський голова все оглядає і запитує. Як скаже більшість, так прийму рішення. Голосами. Більшість за що? Більшість людей за те, щоб розірвати, щоб міська управа розірвала договір з оренді з Павлюком, з МБП «Моріон». І ось тут вже виникає конфлікт між самими підприємцями. З'ясувалось, що не всі хочуть змінювати орендаря будинку побуту. Є такі, які цілком задоволені роботою підприємства «Моріон». Прийшли проти Павлюка. Нас більше площі, нас ніхто не питає. Є там 5 квадратів, які мають бажання викупити. Хомко має взяти нормально, хто скільки має приміщення, площа, яка має в людей бути. Всі кричать, що погано, але ніхто не з'їжджає звідси. Погані умови, є так зараз багато гарних місць, чого ніхто не йде. Тут просто питання убрати Павлюка. Сам же директор фірми «Моріон» Вадим Павлюк каже, будинок побуту вклав, що зміг, і відремонтував рівно стільки, скільки йому дозволили умови договору оренди. Заплатив собі договор оренди. Я бачу, що завели людей в самий такий розбитий уголок. Не раз звертались, що давайте змінимо умови договору, і ми будемо продовжувати це. Це не тільки це шостий поверх. Є ще 5-й незакінчений поверх. У нас нема, тут написано, до 660 тисяч. Тобто вони не дозволяють нам більше, на більшу суму робити ремонт. Чому? Бояться, щоб ми не претендували на викуп без черги. Натомість частина суборендарів переконані, що якби Вадим Павлюк хотів, то приклав би зусилля, аби відремонтувати будинок побуту. Тож припускають, що вкладати гроші сюди йому просто невигідно. Ми, суборендарі, не розуміємо, за що ми платимо гроші. Ми гроші платимо кожен раз все більше і більше. Ніяких улучшень по содержанню будинку побуту ми не бачимо. Хоча ми бачимо, що в сусідньому здании, там, где баня «Моріон» находится, уже построен торговый центр. Это помещение уже приватизировано. Естественно, понимают, что то помещение уже никогда міська влада у него не заберет. А вот этот будинок побуту, он всегда будет спорным вопросом. И сюда деньги ему просто вкладывать нету смысла. Відтак, підприємці сподіваються, що будинок побуту таки ступить нога нового інвестора. А щоб це відбулося якомога скоріше, невдоволені фірмою «Моріон» приступають до збору підписів. Міський голова Рівного запевняє, проти волі більшості не піде. Рішення, чи розривати, чи не розривати договір оренди, будуть приймати самі суборендарі. Як до мене звернетесь, кажу під камерами. На запис, щоб потім не казали, що я не так казав. Як прийме рішення більшість суперендарів, таке рішення прийме міська влада. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».